Сьогодні до вашої уваги змагання, які набули офіційного статусу чемпіонату України лише восени минулого року. І за цей час гонщики встигнули від'їздити 2 повноцінні сезони та подарувати боротьбу до останніх метрів фінальних гонок. Як і обіцяв минулого разу, сьогодні в Not Only F1 Show огляд чемпіонату України з цифрових кільцевих гонок. Нагадаю, що у випусках Not Only F1 Show я знайомлю вас із різними гоночними серіями, а не лише говорю про Формулу-1. З вами Кейвері, і нам знову відведено небагато часу на все про все. Тому вмикаємось і погнали! 31 жовтня 2020 року. Саме цього суботнього вечора Автомобільна федерація України разом із комісією цифрового автоспорту організували початковий етап українського осіннього євротуру GT4. Автодрому Націонале ді Монца став дебютним треком турніру. Пол кваліфікації здобув Олександр Бородай із часом 1:56.794, випередивши Костянтина Романенка та Домініка Хорошавіна. Усе тріо використовувало автомобілі Porsche Cayman GT4 Club Sport. З четвертого місця гонку розпочинав Андрій Терещенко. Він, як і Самір Хусейн, віддав перевагу Maserati MC GT4. Цікаво, що до українського чемпіонату долучився німецький учасник Максиміліан Юнгер, який замкнув стартову топ-10. На розгоні та у варіанти Дель Ретіфільо Бородай зберіг лідерство попереду Романенка. Микита Шапошник здобув позицію в топ-3. Хорошавін і Терещенко почали втрачати позиції, в той час як Антон Васильєв обігнав ще й Дмитра Луканова та став четвертим. У кінці пелотону Микита Охота програв одне місце Сергію Буриму. Васильєв випереджає Шапошника на першому секторі та захоплює нижчу ступінь подіуму для себе. На цей момент Охота вже 16-й. Доля переможця вирішується в параболіці. Костянтин Романенко наблизився до задньої частини авто Бородая настільки, щоб на довжелезній прямій перед найжорсткішим гальмуванням уже бути попереду. Початок 11-го кола визначив перших 6 пілотів за підсумками етапу. На 12-му колі Терещенко здобуває 7-ме місце попереду Юнгера, у той час як другий Мазераті припинив боротьбу на початку гонки. Ще одне коло параболіка і Ярослав Дмитрієв також попереду німця. 17-те коло і Владислав Корзун також дотискає Максиміліана. Десятка найшвидших сформована остаточно. Охота відіграє найбільшу кількість позицій – 7 під час гонки та одну в зв'язку з дискваліфікацією Євгенія Паненка після фінішу. Найшвидше коло в гонці демонструє Олександр Бородай – 1:57.027. І так чемпіонат був готовий до старту залікових етапів. 7 Drive Гран-прі Спа-Франкоршам. 7 листопада настав час 7 Drive Гран-прі СПА. Відтепер усе було серйозно, тому що на кону були залікові бали у чемпіонат. Це розумів Артем Хорольський, який під час кваліфікації приїхав 7 кілометрів та 4 метри з найкращим часом – 2:27.198. Перший пол в історії. З першого ряду також стартував Микита Шапошник, обидва на Порше. На користь Мазераті знову мав зіграти Андрій Терещенко, третій на старті. Герої початкової гонки поза заліком розташувалися дещо далі. Бородай четвертий, Романенко сьомий. Перше знайомство з Віктором Шарикіним призвело доволі гарне враження. Учасник зайняв 11-те місце на стартовій гратці. Старт. В Лясорс Бородай і 11 перших гонщиків зберегли свої позиції. А ось далі Самір Хусейн опинився одразу попереду трьох суперників у порівнянні зі стартовою позицією. Двох суперників випередив і Микита Охота. Перше коло. Шапошник лише на стартовому відрізку міг знайти темп, подібний до лідера. Надалі Хорольський лише відривався. Терещенко поступово почав втрачати. Спершу його випередив Бородай. Трохи далі позицію у боротьбі з Хорошавіним отримав Юнгер. Ще трохи і Терещенко також опинився позаду німця. До кінця перших 7 кілометрів між автомобілями учасників постійно відбувалися зміни позицій, чим і користався лідер сповна. У топ-3 пробився Максиміліан Юнгер. Микита Охота знову відігрався найбільше – 7 позицій. Друге коло. Розбірка між дуелянтами стартового етапу. На прямій Кеммел перед гальмуванням у Ле Комп
Бородай обганяє Романенка. І трохи згодом болід Костянтина розвертає Брюксель. Надалі гонщику залишилося лише повертати втрачені позиції. Третє коло. Сповільнюється Терещенко. Відтепер Мазераті, здавалося б, нема чого ловити в гонці. Четверте коло. Віктор Шарикін до цього моменту пробився на шосте місце, втрачає ряд позицій. Чудова гонка закінчилася через штраф. П'яте-шосте коло. І одразу атака Романенка на охоту. Микита сповільнюється, тому і йому можна забути про успішний прорив. Сьоме-восьме коло. Микита Охота здійснює вирішальний обгін Ярослава Дмитрієва. Хоча позиція могла б бути і вищою. А наприкінці кола вже Хорошавін випереджає Бородая. Євгеній Паненко досягає успіху. Тепер він восьмий. Самір Хусейн таким чином задовольняється, як і Микита Охота, шістьома виграними позиціями зі старту. Сьогодні він найкращий гонщик у стані Мазераті. Васильєв атакує Дмитра Ботнаренка, Бланшимон і використовує помилку суперника на свою користь. Десяте місце – його. Від цього моменту позиції відігравали лише гонщики поза топ-12. 15-те коло. Змагання між Юнгером та Шапошником розгорілося не на жарт. Але дистанції німцю не залишається, а отже на розподіл місць це аж ніяк не впливає. А першим переможцем етапу чемпіонату України стає Артем Хорольський із відривом понад 9 секунд від дуелянтів за друге місце на подіумі. І одразу великий шолом належить Артемові. Четверте місце Хорошавина багато в чому визначило хід боротьби усього чемпіонату в подальшому. Автоцентр Гран-прі Барселони. На щастя, виявилося, що Домінік Хорошавін у змозі протистояти Хорольському. Хоча друга поспіль кваліфікація завершується на користь Артема з часом 1:54.212. В певний момент часу суперників розділяло лише 0,001 секунди. Далі стартували вже звичні нам Терещенко, Бородай і Шапошник. Цікавіше, що в топ-10 потрапив Володимир Запорожець на ще одній Мазераті. Старт. І вся увага саме сюди. Ключовий момент змагання. Хорошавіну краще вдається розгін до зв'язки першого і другого поворотів. І він захоплює лідерство. В кінці пелотону Дмитро Луканов починає відігравати позиції. Поки що лише дві. Перше коло. Дев'ятий поворот. Втрата контролю над гонкою у Микити Шапошника. Гонщик повертається на трасу 15-тим. Далі ще гірше. 20-те місце. Що значило цікавий прорив у його виконанні. Тим часом і Романенко втратив багато місць. У таких баталіях виявилося і спортсмени, яким вдалося відігратися з останніх місць. Луканов рухався вже 13-тим, а Єгор Крутоголов – 10-тим, при старті 22-м, одразу за юним Олександром Партишевим. Шкода, що Єгора розвертає суперник, а отже Луканов 9-тим завершує перше коло. Серед лідерів у той самий час Бородай і Дмитрієв долають опір Терещенка. У іншого Мазераті краще становище – Запорожець займає 7-ме місце. Четверте коло. Шапошник напосідає на Андрія Єфименка з 16-го місця і випереджає його. А попереду Васильєв відіграє позицію у Терещенка. Шосте коло. Луканов вже попереду Шарикіна. Загалом Дмитро виграв 13 позицій зі старту і тепер зайняв 8-ме місце. Шапошник скористався із невдач суперників та був 13-тим. Дев'яте коло. Шапошник долає опір Саміра Хусейна. Шарикін дарує Микиті остаточне 9-те місце. Середина гонки. І Романенко також в десятці, попереду Хусейна. До фінішу ситуація стабілізувалася, а перша перемога Хорошавіна одразу перемістила гонщика на друге місце в турнірній таблиці на 2 бали позаду Хорольського. Гран-прі Імоли. Одразу з кваліфікації Хорошавін перехоплює ініціативу та здобуває перший пол для себе із часом 1:51.443. Цікаво, що Хорольський стартує з другого ряду, поступаючись ще й Шапошнику. Як завжди поруч Терещенко, а в десятку потрапляє ще й Мазераті Запорожця. Старт. Досить рівно стартує пелотон, аж поки в тамбурелло не вилітає в бар'єри Дмитро Ботнаренко. В шикані
Вільньова Терещенко успішно атакує лідера чемпіонату. Далі більше. В «Аквамінералі» Юнгер також вже попереду Хорольського. Найбільше дивідендів перше коло приносить Дмитру Букші, який опинився 14-тим при старті з 23-го місця. Четверте коло. А ось і несподіванка. Максиміліан Юнгер втрачає позицію на користь Хорольського, а у варіанти «Альта» і шанс на високі місця. П'яте коло. Букша опиняється вже 10-тим і далі атакує Сергія Бурима, на чому втрачає 4 позиції, щоб знову прориватися вгору. 14-те коло. Букша вже 11-й, бо Бурим опиняється позаду. Тоді ж Хорольський рушає в атаку на Терещенка, і вона виявляється вдалою. Під атаками лідера сезону одразу опиняється Шапошник. 16-те коло. Юнгер обганяє Дмитра Букшу, але прорив останнього залишається вражаючим – 11 місць. Артем Хорольський також виконує мету. Він другий. До лідера далеко, але втрати мінімальні. А ось другу поспіль перемогу святкує Домінік Хорошавін. У загальному заліку він залишається другим, програючи Артему Хорольському мінімум. Домінік також удостоюється великого шолому. Лише перші 11 гонщиків мають шанси на титул. Porsche Гран-прі Нюрбургрингу. Хорольський дав бій конкурентам у кваліфікації та здобув закономірний пол. Час 2.05.733 став усього на 10 секунду швидшим за результат Хорошавіна та на 2 – Шапошника і Терещенка, які зайняли другий ряд стартового поля. Цього разу новими обличчями на старті з першої десятки стали Юрій Шапошник та Юрій Морозов, який використовував авто Мазераті, у той час як Володимир Запорожець розташувався на 12-му місці. Квартет пілотів італійської марки доповнив Сергій Сербін. Решта учасників, як і зазвичай, були адептами Porsche Cayman GT4 Club Sport. Старт. Еска Йокогами залишила незмінним четвірку лідерів, як і позицію Микити Охоти, який лише збирався здійснити черговий прорив у своєму виконанні. А ось далі Хорошавін втратив одне місце на користь Микити Шапошника. Перше коло. І зовсім на короткий проміжок часу, бо кінець кола призвів до кількох вильотів гонщиків, у тому числі й Шапошника. Це закріпило трійку лідерів – Хорольський, Хорошавін, Терещенко – та дозволило Охоті діздатися 15-ї позиції в пелотоні. Четверте-п'яте коло. Шапошник обганяє Владислава Корзуна, Охота – Володимира Котлярського. Поперед них Дмитро Луканов використовує помилку Ярослава Дмитрієва, щоб опинитися п'ятим. Шапошник тим часом довершує справу з обгоном Андрія Скока, і тепер він 10-й. 9-10 коло. Шапошник атакує Віктора Шарихіна. Вдало. Охота скористався плодами боротьби Корзуна і Скока та випередив обох. 11-те коло. Помилка Володимира Запорожця. І Шапошник та Шарихін здобувають кращі місця. На цьому їх відіграні позиції залишаться до фінішу. На цьому ж колі Охота ефектно витримує пресинг з боку Євгена Артеменка. 14-те коло. Досить жорстко, але Дмитрієв повертає позицію, втрачену раніше, по відношенню до Костянтина Романенка. Охота виконує свій норматив – 10 виграних позицій зі старту. Позаду залишається Сергій Бурим. 15-те коло. Шапошник попереду Романенка. 18-те коло. Тепер позаду залишається Дмитрієв. 20-те коло. Розуміючи, що Шапошник мчить на усіх парах, Луканов виконує вирішальний обгін для себе – Антона Васильєва. Четверте місце його. 22-те коло. На фінальному колі Шапошник також дістався Васильєва. Обгону не судилося статися, але камбек від Микити був дивовижним. Друга перемога Артема Хорольського означає, що у фіналі сезону йому достатньо фінішувати другим для титулу. Домінік Хорошавін та його друге місце ускладнює задачу, оскільки він програє Хорольському 2 бали, у той час як за перемогу можна відіграти лише 1 бал у другого місця. Андрій Терещенко нарешті реалізує свій гоночний потенціал та здобуває перший подіум для себе та Мазераті MC GT4. Микита Шапошник пізніше отримає пеналізацію, але таку, яка збереже йому мінімальні шанси на здобуття титулу. Хоча реальних претендентів залишається усього 2. Logitech Grand Prix Red Bull Ring.
Траса у Шпильберзі мала визначити першого в історії чемпіона України. І все відбулося за типового сценарію для цього треку. Пол дістався Хорошавину 1:35.518. Лідер чемпіонату Хорольський розташувався на першій лінії. Далі Дмитрієв випередив Шапошника і Терещенка. Порадував новачок першого спліту Олексій Ветренко. Йому довелося стартувати шостим. Микита Охота розпочинатиме гонку дев'ятим, а отже не зможе відіграти звичну кількість позицій. Старт. Лідери зберігають свої місця, а трохи далі Васильєв одразу випереджає Ветренка. Охота опиняється там, де й завжди на старті. У хвості пелотону, через свій розворот. Геронімус зі старту прийнявся відіграватися. Максим випередив одразу 6 опонентів. Друге коло. Олексій Ветренко втрачає контроль над своїм кайман. 9 втрачених позицій. Третє коло. Лідер Хорошавін вже знаходить колових. Четверте коло. Розворот Сербіна, а Геронімус вже 9-й. Шосте коло. Розворот Корзуна. Тепер Юрій Шапошник 9-й, а Ветренко та Геронімус за ними. 13-те коло. Васильєв випереджає Терещенка за 5-те місце. Позаду змагаються Євгеній Паненко та Павло Денисенко. У цю боротьбу втручається і Ветренко. Спершу позаду Денисенко, а трохи згодом і Паненко. Так Ветренко майже повернувся до стартової позиції. Фінальне 23-те коло. В стороні залишається боротьба, у якій Терещенко втрачає позиції, а шостим та сьомим стають Ветренко і Юрій Шапошник відповідно. Перемога. Третя в сезоні дістається Домініку Хорошавіну. Другим фінішує Артем Хорольський та здобуває титул чемпіона України. У підсумку лише один бал визначає долю титулу на користь Артема. Ярослав Дмитрієв фінішує третім, а четвертим – Микита Шапошник, чим здобуває третє місце в сезоні. Загалом, за 6 ефірів наживо ми побачили 41-го. гонщика. Із них 8 щоразу потрапляло у гонку першого спліту. Із них 7 повністю подолали 627 кілометрів та 403 метри. 122 кола та 1809 поворотів. Із них у залікових гонках. Артем Хорольський – 37 кіл лідерства або 218 кілометрів. 3 поули та 2 перемоги. Домінік Хорошавін – 66 кіл лідерства, або 304 кілометри та 800 метрів. 2 поули і 3 перемоги. Домінік здійснив чудовий обгін за лідерство на старті в Барселоні, але зупинився в одному кроці від подіуму на етапі в Спа-Франкоршам. Це визначило долю титулу. Артем Хорольський відсвяткував свій квітневий день народження з іншими цілями і задачами. Але Домінік мав на меті довести свій рівень вже на початку сезону 2021 року. Далі буде.